Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Серія потужних вибухів на аеродромі Румунії, куди прибувають літаки F-16 для України. Ко червоний по всій авіабазі румунські війська в бойовій готовності неофіційно за вибухами стоїть і Росія, будь що планують зірвати поставку нам літаків. Румунські спецназ та військові Румунії направляються в Польщу та Молдову. Понад 20 транспортних літаків сяде в Кишиньові. Вже цього тижня офіційний Кишинів починає вихід із низки угод, підписаних у межах СНД. За словами глави МЗС Ніку Попеску, йдеться передусім про домовленості. Несуміс з нинішніми євроінтеграційними прагненнями країни передає місцеве видання Newsmaker. Цими днями ми починаємо процес денонсації щодо деяких угод у рамках СНД. Наші інституції провели аналіз щодо актуальності кількох угод, підписаних у рамках СНД. І цими днями ми починаємо процес виходу Республіки Молдова з десятків угод. Ми оновлюємо цей список і опублікуємо його тільки по лінії МВС. Ми приступимо до денонсації 20 угод. Молдова приєднається до ЄС і матиме абсолютно інші цілі зовнішньої політики. Честь в інших інституціях буде підпорядкована меті європейської інтеграції, заявив віце-прем'єр. Молдова також готова до всього спектру загроз, заявив міністр Папеску в інтерв'ю Reuters. У контексті побоювань, що Росія може посилити свої спроби дестабілізувати невелику країну, яку вже зачепило війною в сусідній Україні. Напередодні дипломат також зазначив, що молдавські служби готувалися до різного роду ризиків, зокрема, можливого захоплення росіянами аеропорту. Існують стандартні варіанти захисту аеропорту, його функціональність Можеть від злітно-посадкової смуги та зустрічі літаків через знищення або блокування смуги можна. Я не вдаватимуся до деталей, тому що існують десятки заходів щодо захисту аеропорту. Вони були передбачені нашими структурами. Сіб міністерством оборони передає слова по песку Point. Зазначимо, РФ не полишає спроби перетворити Придністров'я на гарячу точку, але зараз реакція світу може бути значно жорсткішою ніж у Кремлі, можуть навіть очікувати. Ситуація навколо Придністров'я у Молдові, яке продовжує фактично знаходитись під контролем. Контролем РФ продовжує розкручуватись вже на значно ширшому рівні на фоні спроб РФ дестабілізувати ситуацію в Україні, зокрема й відносно можливостей Кремля перетворити регіон на ще одну гарячу точку. Президент Румунії Клаус Йоганіс висловив всебічну підтримку Молдові. Румунія готова підтримати Молдову за будь-якого сценарію. Як виглядатиме ця конкретна підтримка, залежить від розвитку геополітичної ситуації. Цитує слова румунського президента, місцеве видання Дефенс Романія. При цьому він зазначив, що у нього немає інформації про те, що рішення рішення Кремля здійснити практичні дії вже прийнято остаточно. Варто нагадати, що Київ передав до Кишенева докази того, що РФ планує диверсійні дії з метою дестабілізації Молдови. Підготовка до таких дій була згодом підтверджена є у самій країні. Також існує сценарій, за яким РФ спробує здійснити висадку своїх сил на території Придністров'я. І, схоже, до такого сценарію Збройні сили Молдови також готуються. МЗС Молдови збирається викликати російського посла на Килим після погрози Росії вдарити мостом через Дунай після вибухів на Чонгарі. Такі заяви є абсолютно неприйнятними. Ми не потерпимо подібних висловлювань, спрямованих проти Республіки Молдова. Йдеться у повідомленні. У МЗ заявило, що Міністерство закордонних справ та європейської інтеграції в екстреному порядку викличе голову дипломатичної місії Російської Федерації в Республіці Молдова з вимогою надати відповідні пояснення. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.